Еще до сбора ранних зернових культур в області підтягли 320 тисяч гектар, найбільше по тому валу. У структурі збирання займає озимна пшениця 232 тисячі гектар та ячмінь майже 85 тисяч гектар. І так станом на сьогодні. Аграрії області підходять до завершення збирання ранніх зернових та зернобобових культур. На сьогодні проведено збір урожаю на 93% площ, тобто 308 тисяч гектар. Хочу поінформувати Дмитро Сергійович, що Полтавщина на сьогодні вже має перший мільйон намолоченого зерна урожаю 2020, а саме 1 433 000 тисячі. Середня урожайність склала майже 47 центрів з гектара, це на 1,6 центрів вище, але це не остаточно, тому що обмолот